Тож, доброго вечора, наші гості. А зараз яка ситуація на дорогах Дніпропетровщини? Доброго вечора. Вчора ми долали інтенсивно наслідки стихії. 23 січня підтвердили штормове попередження, яке було оголошено гідрометцентром. Тож за добу ми здійснили 44 виїзди, вивільнили з заметів 71 одиницю автомобілів. Це у нас були і швидкі медичні допомоги, і вантажні автомобілі. Це переважно 40... за містом чи по місту також? Це було і в місті, проте основна робота у нас проводилась за містом. Це в районах. Це такі райони, як Синельниківський, Магдалинівський, Криничанський, Дніпровський район. Ну, багато доріг, які між населеними пунктами в області. Були дороги, які державного значення, наприклад, в Криничанському районі, це в районі посту ДАІ був такий напружена ділянка. Там рятувальники вивільнили десь близько 9 автомобілів, переважно вантажних, і було декілька автомобілів легкових, які перекидались на дах і навіть з'їжджали так в кювети. Ну, на щастя, з людьми все нормально, і постраждалих внаслідок стихії немає. Угу. А можливо, якісь надзвичайні ситуації, які там, ну, я не хочу сказати яскраві, так, угу. які можете відзначити? Ну, складні завжди нам складно, коли це вантажні автомобілі, вага яких перевищує 30 тонн. Такі дальномірні важковаговики. Наша пожежна техніка, вона... Попереджали про непогоду, звісно, так? Звісно, ми завжди попереджаємо і дуже дякуємо засобам масової інформації вам за те, що ви звертаєтесь до населення, наші застереження доводите, використовуємо соціальні мережі, телеканали, наш сайт офіційний працює. Ну, звісно, не всі люди зможуть сидіти вдома, у когось там бізнес, у когось якісь діла, там потрібно кудись їхати, ну і потрапляють в стихію. Так, багато у нас надходило і скарг на нашу роботу через те, що людям доводиться чекати. У нас, на жаль, немає біля кожного вантажного автомобіля поставити нашу пожежну рятувальну, щоб ми мали змогу витягнути. А скільки часу, наприклад, телефонують вам, щось трапилось, скільки часу на виїзд, ну, до якогось району? Ну, якщо по містам, ми виїжджаємо за 10-15 хвилин, якщо ми кажемо про пожежі. Якщо ми кажемо про витягування техніки, то це не наша першочергова функція. Ми надаємо допомогу населенню, яке потрапило в складні погодні умови. Тобто ми намагаємось зберегти життя і здоров'я людей, які постраждали від стихії. Тягнути техніку ми майже ніколи не відмовляємо, якщо наші технічні можливості для цього вистачає. Іноді ми виступаємо як якорем для того, щоб витягнути вантажний автомобіль великої ваги. Ми стаємо якорем, і інший вантажний автомобіль допомагає його витягнути. Ну, це вже такі технічні особливості, тому я дуже звертаюся до населення з розумінням ставитись до нашої служби. Не панікувати, якщо ви водій вантажного автомобіля, ви знаєте, що будуть ускладнення, то готуйтесь також в дорогу. Беріть з собою акумуляторні батареї, щоб ви завжди мали бути на зв'язку. Беріть теплий одяг, продукти харчування, ну і терпіння, і дотримуйте заходів безпеки. Це обов'язково. А за прогнозами, в нас ще погодні умови складними залишаться, чи ні? Чи вже пішов цей балканський циклон? Ну, у нас зараз гідрометцентр нас каже, що не передає нам штормове попередження. Ну, проте кожному варто розуміти, що це зима. Що зимою у нас погодні умови бувають різні. І зараз у нас відлига почалась, начебто значних опадів немає, проте ну, сьогодні були два випадки, коли конструкції автопарковок завалюються на машини через те, що великий шар снігу накопичується. Угу. Нас до цих випадків не залучали, але ми також звертаємось до населення, щоб ці ризики люди враховували. Щоб не паркували свої автівки, щоб обережно дивились вгору, коли ходять попід дахами будинків. Можуть бути бурульки, щоб стежили за дітьми, не виходили на кригу, бо крига дуже підступна, коли відлига. Там у нас був мороз, потім вийшли на кригу рибалки, відлига, можуть крига і тріснути, і провалитись. Ну, я зрозуміла. А давайте взагалі окреслимо, що у вашій компетенції взимку? На які випадки вас викликають, звертаються саме до вас?
Наша робота і взимку, і влітку однакова, це ліквідація. Зима гарячіша чи літо? У нас пожежонебезпечний період взимку – це в побуті, і пожежонебезпечний період влітку – це в екосистемах. Тому у нас так, один пожежонебезпечний період змінюється другим пожежонебезпечним періодом. Ну, зараз це ліквідація наслідків складних погодних умов, це те, про що ми з вами розмовляли. Дуже напружена ситуація у нас в житловому секторі. На жаль, якщо взяти кількість загиблих на пожежах, яка з початку року, то ми маємо, що кожен день вогонь на Дніпропетровщині забирає людське життя. У нас на 24 січня 26 загиблих. На щастя, діток немає, проте це така негативна статистика. Це майже це кожного дня. Кожного дня навіть більше забирає пожежа, і це травмовані, 16 травмованих на сьогодні, 18 врятованих. Тому хочу ще раз нагадати населенню, що пожежна безпека в побуті – це найголовніше. Це варто причина самі люди, це порушення правил. Чи це у нас можна сказати групи ризику? Це люди, які зловживають алкогольними напоями, люди, які після цього ще палять. Якщо запалити і заснути, то майже там 100% буде пожежа через тління. Людина може загинути не через вогонь, а через те, що отруїться продуктами горіння. Це дитячі пустоші з вогнем і порушення елементарних правил безпеки, використання обігрівальних приладів, які не сертифіковані, захаращення приміщення. Були декілька випадків, коли людина палила, цигарка падає, приміщення захаращене і починається горіння через те, що багато дуже горючих речовин знаходиться в цій квартирі. На жаль, від таких недотримань страждають також і сусіди. Бо от у нас вчора був випадок в Першотравенському, місто Першотравенськ на пожежі врятувала 4 людини. Чоловік мешкав в квартирі, який постраждав на пожежі, він в реанімації знаходиться, наші хлопці його врятували. А також надихались 2 чоловіка, які мешкали в квартирі зверху і в квартирі збоку. Сусіди, які знизу, вони постраждали від того, що їх залило, бо ми ж гасили пожежу, пожежа гаситься водою. І запах залишився на згадку всім сусідам в цього під'їзду. Ще довго залишатиметься. Тобто, якщо б не самі люди, життя могло бути більш безпечним. Ну так, так? Можна так сказати. Можемо такий висновок зробити. А ви проводите, я не знаю, як часто, проводите такі майстер-класи, якісь ознайомчі заняття для людей, так? Іноді ми показуємо це. Розкажіть докладніше, що там робите, на що направляєте людей? Дякую за профілактику. У нас якось не завжди засоби масової інформації цікавляться профілактикою. Зараз в ефірах більш показує те, що якісь надзвичайні події, надзвичайні ситуації. Профілактика – це дуже важливо. Це та наша... Якщо запитати людину на вулиці, куди телефонувати, якщо сталося там те і те? О, це болюче питання. Це болюче питання для мене особисто. Ми проводимо, якось так дивно виходить, що у нас знають або люди, які вже літнього віку, або поважного віку, можна так сказати, або діти, з якими проводяться робота в школах. От не всі люди середнього віку та молодь, вони знають, що номер служби порятунку 101 та 112. В чому небезпека, що люди не знають? Коли в разі пожежі вони починають телефонувати 102, 103, нам різні номери поліція, називали, так. І 911 називали, і 105. 911 у нас не працює ще. З деяких мобільних телефонів переадресується на нас, на 112, на екстрену службу. Проте це все втрачається дорогоцінний час, який йде на порятунок людського життя. Нам, звісно, поліція, швидка допомога, вони переадресують на нас ці виклики. Ну це все буде там півхвилини, хвилина, може більше, поки з'ясують обставини, людина може загинути. Тому, знаючи всі ці наслідки, нам дуже боляче, коли не знають елементарних екстрених номерів, що 101 – це пожежна служба, це служба порятунку. Що в разі пожежі необхідно телефонувати 101. В разі, якщо ви стали свідками надзвичайної події на воді, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, це все служба порятунку 101. Що треба робити до приїзду ваших співробітників? Чи не треба тільки очікувати? Ну, дивлячись, про яку ситуацію ми говоримо. Якщо
це пожежа в побуті. Якщо ви не можете її самотужки загасити, то ви повинні вийти на безпечне місце, там на балкон, наприклад, і чекати, визвати службу порятунку і там чекати. Ну, перше, це не панікувати, пригадати всі ті знання, яких навчають у школі, яких навчаємо ми. Якщо вже було дуже давно, нема спогадів, не залишилося, що робити, нагадайте. Треба телефонуємо 101. Так. Виходимо на безпечну відстань, на балкон, якщо це квартира, чекаємо службу порятунку. Бо якщо пожежа вже набула таких масштабів, що ви не можете самостійно вийти, то треба чекати, там вже ВДЄ. Якщо ви можете вийти ще з приміщення, то необхідно берегти свої органи дихання, тобто затулити якоюсь хусткою ваші органи дихання, нос та рот, і виходити, і намагатися виходити так, щоб бути якомога ближче до підлоги. Бо у нас небезпечні фактори пожежі, тобто дим, він знаходиться зверху. Беріть своїх, найцінніше, це ваші рідні, якщо ви встигнете, може, якісь там речі. Виходьте, попередьте оточуючих, що це місце небезпечне, тобто сповістіть сусідів своїх. Ну, все, що ви можете зробити до приїзду служби порятунку, що не загрожує людському життю, намагайтесь це зробити. Ну, для того, щоб кожен пам'ятав, і малого віку, і дорослого, ми проводимо профілактичну роботу, і ми запрошуємо не лише в садочки ходимо, ми проводимо роботу в трудових колективах, на виробництвах проводимо роботу. Сьогодні у нас оголошено в області День профілактики. Щочетверга, ми з сьогоднішнього четверга починаючи, це у нас дебют сьогодні, будемо ходити в житловий сектор і розказувати по області людям, вказувати на порушення, ходити, по домівках. Угу. Хтось, ну, звісно, що не всі пускають. Це спільні рейдові групи, це правоохоронні органи, працівники соціальних служб, наші волонтери, рятувальники, ну, всі, хто хоче долучитись до рейдових груп, з нами ходять, і ми заходимо в домівку, розказуємо, тут у вас влаштоване там неправильно електрогосподарство, цей обігрівач ви не можете використовувати, у вас там піч десь має тріщину, це небезпечно. Там, якщо багатодітна родина, там розказуємо, як правильно розповідати дітям про пожежну безпеку. Ну, такі елементарні речі, які не завжди люди замислюються і, може, там не помічають в яких буденних справах, що там щось не відповідає чомусь. І що стосується негоди, це просто телефонний номер до вас і чекати, так? Якщо там трапилося щось у зв'язку зі снігом або льодом. Так? Є телефони також у нас служби автомобільних доріг, ви можете їх знайти в соціальних мережах, в засобах, ну, люди, які потрапили в негоду. Наш телефон ми також завжди підкажемо, коли ми виїжджаємо, коли комунальні служби, дивлячись від ситуації, якою саме, чи ми можемо нашою технікою врятувати, чи потрібно залучати якусь іншу техніку. І також хочу наголосити на тому, що повинна бути у нас на дорогах взаємовиручка, взаємоповага, що водії також слід слухатись наших рекомендацій, допомагати один одному, не бути байдужими. Якщо ви можете допомогти своїм товаришам, які стали заручниками негоди, до приїзду наших підрозділів, то не слід, що всі ми ходимо під одним Богом, під одним небом, тому треба бути надавати взаємодопомогу. На сьогодні всі дороги відкриті. На сьогодні так. І на сьогодні, і вчора у нас Дніпропетровщина контролювала ситуацію, всі служби скоординовано працювали. Хочу подякувати нашим колегам з інших структур. Було створено штаб, де органи влади наші представлені, правоохоронні органи, ремонт електромереж, там ДТЕК, ну, всі, хто відповідає, комунальні служби, всі, хто відповідає за безпеку громадян, за нормальне функціонування об'єктів життєзабезпечення, комунальної сфери, всі спрацювали добре, цю ситуацію моніторили, ну і таких масштабних якихось надзвичайних ситуацій нам вдалося уникнути. Ну, звісно, є якісь проблеми комунальні, ну це вже не наша компетенція, люди, звісно, будуть там на щось ще скаржитись і говорити. Ну, не все одразу, головне, що ми не перекривали доріг, всі шляхи були проїзні і нормально, ніхто не постраждав від стихії.
Так, ну сподіваємося, що так і буде і надалі. Дякую, що прийшли до нас у студію і бажаю вам безпечної зими. Дякую. І літа також. Нашим глядачам безпеки. Відпочивайте безпечно, бережіть себе і пам'ятайте, що номер служби порятунку 101. Дякую.